Телеканал КРТ представляє. Дуже цікава новина прийшла, що Автодор отримав 400 мільйонів гривень, ну приблизно 400 мільйонів гривень на те, щоб відчистити наші вулиці від снігу. І в цьому році вони 400, в минулому трошечки менше витратили. Є один тільки маленький нюанс, снігу в цьому році не було. Куди пішли ці гроші? Ну, у чоловіка, у которого устають мости, може бути, в його больному воображенні і сніг випадав. А якщо втомився, що треба полежати, правильно? Так, з мост. Ну, якщо серйозно, це настільки обнаглели. Понимаете, когда-то хоть при Януковиче воровали как-то завуалированно, создавали какие-то... Люди начервонило трошки. Да, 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 немножечко стыдно было. А теперь все снято. Кличко же пришел, как он мэром стал? После госпереворота. Он дитя вот этого шального переворота, который, понимаете, я эту власть выбрал, я эту власть, как и Порошенко, как и все, и они считают себя... Ну, вот, я заслужил, знаете, я заробив цю посаду, я можу робити все, що хочеш. Мені треба там взяти ці гроші? Та ради Бога, він навіть не париться, на що їх списати. Понимаете, это настолько вот мы уже обнаглели, а почему они мы. Так? Ну, я имею в виду, ну, у нас, заголовок, да, Влада на Украине, власть на Украине настолько обнаглела, что она уже, ну, не стесняется ничего. А почему они так не стесняются, в том числе? Потому что завтра кто скажет, что он вор, придут молодчики и возьмут молотком голову разобьют. Молодчики вот и возьмут молоко, да.